Фармадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз на прямий зв'язок з радіо НВ виходить полковник Сергій Череватий. Він є речником східного угруповання військ ЗСУ. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас навзаєм. Звичайно, що ми чуємо новини, в тому числі, не в тому числі, а в насамперед чуємо, звичайно, від Генштабу ЗСУ про те, що є зараз складна ситуація і на напрямку, якщо так можна його називати, Куп'янськ, Лиман, Креміна. Ми розуміємо, що це велика ділянка нашого фронту. Чи правильно ми розуміємо, що от зараз в контексті того, тих контрнаступальних чи наступальних певних дій Збройних сил України, у російських окупантів і немає іншого вибору, крім того, щоб наступати на тих ділянках, де вони ще можуть це робити? Так, ну тут, щоб детально проаналізувати це питання, нам потрібно повернутися до початку весни і згадати, що окупант нам обіцяв загалом-то великий наступ, пам'ятаєте ви? Вони обіцяли великий наступ, і що ніби повернуть всі свої позиції і досягнуть якихось там значних результатів. І Київ оточить, так, Київ оточить, ви ж так, пам'ятаєте. Так, так. Тому, якщо повернутися до цього, то ми бачимо, що насправді у них є спроба атакувальних дій на певних напрямках. Якщо на Бахмутському поки що там, по суті, така позиційна війна з незначною активністю, от за цю добу було тільки 4 боєзіткнення, бувало і по 2, по 1 боєзіткнення після Вагнера, коли там мінімально, напевне, в районі 15 це вважалося як тиша. А так 30-35 до 50 це нормальна була бойова активність. На напрямку Лиманську-Куп'янському вони справді зосередили доволі потужне угруповання, більше 110 тисяч окупантів. Але тут не той випадок, коли кількість і якість тотожні. Головна проблема окупанта зараз – це особовий склад. Воно це дуже різношерстне, це угруповання. Воно включає в себе як регулярні війська, повітряно-десантні підрозділи, підрозділи мотострілецькі, ну, в їхній термінології мотострілецькі, піхота. Також підрозділи так званого БАРС, бойовий армійський резерв, підрозділи територіальних військ, деякі більш мілкі ЧВК, не як Вагнер, а там є там патріоти, ветерани, інші. І також така, якби їхнє останнє таке новшество, да, вони ж бачите, у них оце їхня збочена військова практика, щоб набрати особовий склад без мобілізації, вони до чого тільки не вдаються. Я вже перечислив. І плюс останнє таке це при воєнкоматах, при військоматах вони набирають так звані штурмові роти «Шторм-Зет», які також набираються з криміналітету людей, які мали або мають, або зараз відбувають покарання в в'язницях. І, до речі, от останнє, там, це здається, позавчора був такий найбільш активний день, коли вони намагалися атакувати. Це якраз основою ударної сили, це були ці підрозділи «Шторм-Зет», але які зазнали потужних втрат і не змогли досягнути результату. Вони продовжують цю практику з дещо меншою активністю. За цю добу 10 боєзіткнень було. Цей регіон, також він лідер по ударам артилерійським ворога. 559 ударів за цю добу було різними калібрами і різними системами. 10 авіанальотів вони здійснили. В результаті відбиття їхніх атак 71 окупант знищений, 55 зазнали поранення. Також знищено БМП-2, дві гаубиці «Гіацинт-Б», дрон «Камікадзе Ланцет», склад з боєприпасами і 3 авто, які підвозили боєприпаси.
Слухайте, 559 ударів, артилерійських ударів по наших позиціях – це надзвичайна цифра, і просто можна уявити, з чим мають стикатися наші захисники там. Але знаєте, от в контексті того, що ви сказали, так, і того наступу, який нам обіцяли росіяни, ну, погрожували, там же що було, як там було, забираємо Одесу і Ніколаїв, там, входимо в Київ і так далі, пам'ятаємо це все. Це були такі м'ясні атаки. Я от в контексті того, що ви сказали, і про Шторм Z також, згадав новину, ну от вона мене просто була збережена, така дуже цікава. Тут йдеться про підполковника Збройних сил Росії Дмитра Лисицького, ну звали його так, і повідомляється, що він застрелився в своїй квартирі у Ставрополі після провалу окупантів на півдні України. Ну і йдеться, про це російська служба BBC повідомила, йдеться про те, що його смерть пов'язана з невдалими м'ясними штурмами. Тобто ми вже бачимо, що ну певні російські кермани чи військові, ну, підполковник, це все-таки досить високе звання, що вони вже стріляються після цих м'ясних штурмів. Які, скажімо так, відчуття викликають у вас такі новини? Ну, ми абсолютно підтверджуємо такий же їхній морально-психологічний стан на нашому, на в зоні відповідальності нашого угруповання. Всім, хто цікаво, вони можуть зайти на телеграм-канал командувача нашого, командуючий сухопутними, і він же командуючий сухопутними військами, генерал-полковник Олександра Сирського, де ми публікуємо розповіді їхніх полонених. По-перше, можна скласти такий, хай це не репрезентативно, ну, зрозуміло, але загалом більш-менш схоже такий портрет цього окупанта, який на даний момент намагається брати бойову участь. По-друге, їхній морально-психологічний стан. Як правило, це люди, хто попадається, або люди з окупованих територій, яких загребли, або ув'язнені, яких в цей Шторм Z беруть. І вони, м'яко кажучи, не в кращій ані фізичній формі, це люди, або які зловживають алкоголем, або іншими речами, або просто з бідних, скажімо, таких прошарків населення і з кримінальним часто минулим, які ні фізично, ні морально не виглядають на цих їхніх легендарних чудо-богатирів. Відтак вони, маючи ще доволі велике за об'ємами, да, угруповання, маючи завдання від керівництва досягати певних військово-політичних цілей, це в першу чергу взяття під контроль Донецької, Луганської областей українських, щоб подати їх як такі певне досягнення цієї так званої СВО, що ніби так і планувалося. Ну і зараз ще додалося, ніби вони всюди кричать, що зірвати український контрнаступ, хоча вони, глупці, навіть і не розуміють, де цей контрнаступ буде, як і що. І те, що вони зараз сприймають як контрнаступ, то ще предварительні ласки. Так, це дуже хороший, мені дуже сподобався цей вислів, який ви вжили. Добре, ну от при тому ми розуміємо, ну в чому їхня мета, так? З одного боку, звичайно ж, в них є завдання продовжувати захоплювати українські землі, і ми пам'ятаємо, яким болючим ударом для них було, коли Збройні сили України звільнили Лиман, і це сталося на наступний день після того, як кремлівський диктатор влаштовував такий великий прийом, сатанінський бал, на якому, ну, повідомляв, що от все, тепер Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області – це тепер Росія, і взагалі вони всі ці області проголосували спочатку за незалежність, а потім за те, щоб приєднатися до складу Російської Федерації. Ми говорили з бійцями, так, які знаходяться на цьому напрямку, і вони кажуть, що ну от така мрія окупанта – це форсувати річку Оскол, так, перейти, я так розумію, на лівий берег. Наскільки перспективними виглядають можливості наших ворогів там? Абсолютно безперспективними. Всі їхні наміри щитуються. Оце, що останні, коли було їхні ці роти Z, були теж буквально декілька днів піддавалися щільному вогню і знищенню. Те ж саме, якщо їм збреде в голову прийти Скіл і спробувати взяти цю територію, те ж саме буде їх чекати. Ну, їх, знову ж кажучи, їхніми ж прислів'ями,
ні до жиру бить би живу. Мені здається, їм хоча б утримати те, що є, з їхньої точки зору мається на увазі. І якщо вони і навіть утримати ту амплітуду атак, яку вони спробують показувати своєму керівництву, що нібито вони намагаються відновити якесь положення і досягнути результату. Щоб подивитися на той же, крім цього напрямку, який ми говоримо, подивитися, наприклад, Бахмутський, де йшли просто пекельні бої 10 місяців. І коли зайшли після Вагнера, зайшли десантники, здавалось би, їхній кращий, ну, кращий рід військ, які в них є. Насправді вони не проявляють такої безумства храбрих, як це показували вагнерівці. Вони дуже обережні, вони окопуються. Здавалось би, десант – це про штурми, про захоплення. Так? Вони окопуються, вони, якщо пробують контратакувати, дуже обережно. І вони бачили, коли вони заходили, як виходили потріпаний, розбитий Вагнер, і для них це дуже було. Плюс, коли вони побачили заяви Пригожина, навіть в їхньому обмеженому інформаційному просторі, ладно, там американці сказали про втрати, ще хтось, ну, коли навіть Пригожин визнав більше 20 тисяч летальних втрат, вони розуміли, що їх там чекає, тому вони дуже обережні і... Також, якщо цю добу взяти, вони от артилерію намагаються також дістати нас 389 разів. Для такого напрямку це дуже багато обстрілів. Але боєзіткнень 4, як я говорив, два авіанальоти. Але ми також не залишаємося в боргу. І на цьому напрямку дуже потужно і постійно працюють всі наші засоби ураження. Реактивні системи залпового вогню, на тому ж каналі генерала Сирського можна побачити, як тюльпан їхній, там, вони яким так пишаються, 240-міліметровий самохідний міномет, дуже потужний, було знищено цієї доби завдяки «Хаймарс». Також було знищено дві САУ «Акація», 5 гармат різних типів і 2 спостережних комплекси – це «Муром-П», і оптико-електронний комплекс «Іронія». Тому вони також, вони тільки... Мені подобається, і вибачте, що перебуваю вас, дуже подобаються ці назви. «Іронія», «Тюльпан», «Акація», «Муром-П». Ну, ще пам'ятаємо, що в них, от, ну, ви точно бачили цю новину, так, про те, що вони розмістили в зоні досяжності до Київської області такий комплекс «БАЛ». Про це повідомляв наш генштаб, і зважаючи на те, що це, я так розумію, антикорабельні ракети, то, мабуть, там йшлося про вислів «з корабля на бал», я так розумію. Ну, коротше кажучи, вибачте, тут я вас перебив. Вони насправді так, ви абсолютно праві, вони намагаються використати будь-які засоби ураження, які навіть призначались для інших типів, для ураження інших типів техніки і озброєння. Тому що вони абсолютно не розраховували втягнутися в півторарічну, вже більше ніж біля півтора року, рахуйте, війна. Вони намагалися, вони думали, що це йдеться про тижні, максимум місяць, там і більше. І коли ти втягнутий і не готовий, тому і от оці обстріли ракетами С-300 в якості балістичних ракет, хоча вони призначені, С-300, С-400, вони призначені для враження повітряних цілей, але вони їх використовують як і балістичні ракети. І те, що вони використовують для літаків ці типу Х-ракети, які убивці авіаносців, ніби, да, авіаносців, вони їх використовують для враження нашої цивільної інфраструктури. Це все через те, що вони не планували вести таку величезну війну, не розраховували на такий потужний спротив, не розраховували, що у нас настільки виявиться талановитих воєначальників багато, настільки багато потужних, мужніх командирів і бійців, настільки у нас буде єдність народу, і відтак у них є бажання якось показати якусь там проміжну допомогу, перемогу, прошу вибачення, і досягнути якісь мети, хоча б зберегти так званий суходільний коридор в Крим і нібито звільнені республіки Донбаса. І мені здається, і показати це як уже проміжний результат. Я думаю, що навіть їхні самі там
Оголтівши шовіністи вже про Київ, Одесу і інші там, ті, що вони вважали руськими города, вже, напевно, не мріють. Я думаю, то ті, що я окреслив цілі, це для них максимум пакет. А можливо і на менше. Пане Сергію, але зрозуміло, що тут дуже чітка і неоднозначна позиція всього військово-політичного керівництва, напевне, вперше за українську історію, що ніяких поступок, тільки звільнення всієї української землі, тільки кордони 91-го року. І це дуже надихає всіх нас. Всіх надихає, це правда, абсолютно праві. Пане Сергію, просто хочу повернутися трошечки до Бахмута. Ви згадували про те, що там тривали 10 місяців, так? Тривали запеклі бої. Ми пам'ятаємо, якою ціною наші захисники утримували це місто. І ми пам'ятаємо, що в контексті Бахмута ми, звичайно ж, говорили про те, що, ну от, якщо ворогу вдасться захопити це українське місто, то далі, ну, там інші українські міста, там Слов'янськ, там Краматорськ, ну і, звичайно ж, є Часів Яр, який дуже поруч, то от зараз, коли все-таки Бахмут саме місто, ну, мабуть, більшою мірою під контролем окупантів, то які загрози для от цих українських міст? Ну, зараз якраз завдяки оцій мужній обороні наших просто титанів, героїв Бахмуту, якраз я думаю, що ці міста значною мірою убезпечені від прямої інвазії прям військ окупанта. Там потужна ешелонована оборона, там, до речі, теж дехто сумнівався, наскільки вона потужна, але ми навіть робили спеціальну заяву, я просто зараз не маю ці цифри, що там в десятках кілометрів побудованих загороджень, мінних полів, фортифікаційних споруд. І якраз те, що тоді вдалося втримати Бахмут, хоча було дуже багато наших псевдотеоретиків, які розповідали, треба його тримати, не потрібно. Зараз же всі, в тому числі наші західні аналітики, вони зрозуміли задум нашого військового керівництва, що це було вимотати, обезкровити противника. І так і вдалося. І, по суті, вдалося знищити їхню саму головну бойову одиницю на цій ділянці. Адже після того, як регулярне військо зазнало просто надпотужних втрат, і, по суті, змобілізоване складалося і не показувало маломальські якогось результати, тільки угруповання злочинне Вагнера за рахунок кривавої дисципліни, за рахунок розстрілів, погроз розстрілами, могло показувати, хай в дуже витратний по особовому складу спосіб, але могло показувати якийсь результат. Так от в результаті цих виснажливих боїв, завдяки просто неймовірному героїзму наших воїнів, Вагнер знищений. Він може розказувати все, що хочеш, там Пригожин, таким же, як він. А для любого військового аналітика, зрозуміло, немає ніякого Вагнера вже, і їм треба місяці на відновлення і десятки тисяч особового складу, щоб його навчити, відновити, і він був знову спроможний на такому ж рівні виконувати завдання. Я думаю, що ви бачили, ну, як мінімум, такі певні тези з того, що нове наговорив Пригожин, так, очільник цієї злочинного угрупування Вагнер, і там він розганяє таку зраду саме на території Росії, що от все, що зараз роблять Збройні Сили України, це крах російської армії, що повідомляють щось незрозуміле, повідомляють Путіну, і ми почули, так, пам'ятаєте, що він там сказав? Приблизно 568, здається, я не пам'ятаю точну цифру танків, ну, тобто приблизно 568, що були знищені за день. То як ви гадаєте, а от в тому, що говорить цей воєнний злочинець, так, це людина, яка має бути покарана за свої воєнні злочини, або має бути знищена, або має понести відповідальність в суді, так, і далі, ну, дуже-дуже довго сидіти у в'язниці, але... Як ви гадаєте, от з того, що він говорить, який відсоток правди? Він, як сказав наш очільник головного управління розвідки, найправдивіший їхній військовий блогер, я б назвав так. І вони у мене, до речі, два улюбленці. Я навіть не знаю, кого я більше люблю, Гіркіна чи його. От вони настільки класно справляються з деморалізацією регулярного війська окупанта, що я прям... розумію, що вони військові злочинці, але от в той же час вони виконують дуже важливе завдання, що вони деморалізують військо окупанта, постійно знецінюють їхнє військово-політичне керівництво,
в нецензурній, іноді використовуючи обсценну лексику, термінах, даючи йому характеристики і Шойгу, і Герасимову. Тому це дуже цінно, і насправді от ця псевдоеліта, яка більше 20 років керувала Росією, її непрофесіоналізм, дикість нравів їхніх, низький морально-психологічний, такий, знаєте, морально-діловий якості. От вони, коли дійшло до справжнього випробування, а війна – це найпотужніше випробування для будь-якої нації, українська нація і еліта проявили найкращі свої, здебільшого, риси, і з точністю до навпаки. Прогнився, корумпована, абсолютно злочинна, тому що Вагнер це не вписується навіть в їхні дивні закони, порушує всі їх, від Конституції до десятків законів Росії. Це такі чіткі маркери того, що вже сказав, що в них є, а деякі експерти кажуть, що тільки буде, то що звикли називати російською смутою. Тому тут вони хай працюють. Я навіть не знаю, чи тут нашим фахівцям розвідки краще визначати іншим, чи варто їх уже знищувати, чи хай вони ще подеморалізують їхнє населення і їхні особовий склад їхнього війська. Але завжди потім можна буде посмертно ордени їм вручити, можливо, на їхні могили покласти. Я думаю, це також буде дуже символічно. Наостанок, пане Сергію, хочу запитати у вас. Ми розуміємо, що Україна має звільняти всі свої землі, і пам'ятаємо, що вже 9 років великі частини Донецької і Луганської області, в тому числі Донецьк та Луганськ, так, от два обласних центри знаходяться під російською окупацією. Тож, говорячи про те, яким чином звільняти Донбас, так, яким чином звільняти ці українські території, які оцінки можна дати можливостям цього? Чому я про це запитую? Можливо, трошечки, як це сказати, некоректно формулюю, але ми розуміємо, що там поруч з ними що саме Росія? Ну, тобто, з Росії постачати все, що потрібно окупантам, ну, мабуть, легше, ніж навіть з окупованого Криму. Ну, точно легше. От ми зараз бачимо певні зрушення щодо того, з проблемами логістики, які виникнуть у окупантів в Криму. Тож, як можна оцінити наші можливості там? Ну, тут головне, щоб були наявні сили і засоби. А наш генералітет, який використовує і всі набуті знання з 2014 року, плюс знання набуті під час десятки миротворчих та стабілізаційних місій, одна з найбільших, яка в тому ж Іраку, наприклад, була, а також постійні навчання з партнерами з провідних країн НАТО, сотні навчань, які були пройдені, плюс консультації з нашими партнерами, все інше. Я думаю, що вони в будь-якому випадку знайдуть необхідні варіанти, щоб звільнити навіть такі великі міста, як Луганськ і Донецьк. Херсон теж обласний центр, але нічого, звільнили. Я думаю, що за сприятливих умов, коли у нас будуть всі наявні сили і засоби, мізки у нас для цього знайдуться, як це зробити максимально, зберігши свій особовий склад. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Полковник Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ми говорили про ту ситуацію, яка склалася зараз, ну, на сході нашої країни. Ми, звичайно, говоримо і про Куп'янськ, це Харківська область. Ми говоримо про Лиман, це Луганська область. Ми говоримо про Бахмут, це Донецька область. Зрозуміло, що в контексті контрнаступальних дій ЗСУ ворога немає іншого вибору, крім того, щоб наступати на тих ділянках, де вони можуть це робити. Як ми почули тільки що, вони використовують для цього ту саму тактику м'ясних штурмів, яку використовував, можливо, придумав для цієї війни, для цієї фази війни воєнний злочинець Пригожин. Тобто вони беруть зеків, формують з них такі штурмові підрозділи, так назвали їх «Шторм-Зет». Зрозуміло, що «Зет» там має бути ця російська свастика. Ну і от таким чином намагаються чогось досягнути або відтягнути наші сили. Будемо слідкувати за цим, це дуже важливо.